Весняні театральні гастролі розпочались. Херсонський обласний академічний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша вже склав щільний графік своїх вистав, які побачать глядачі не тільки українських міст, а й за кордоном. Розпочали зі столиці. Вже у ці дні херсонські актори радують київського глядача виставою «Порожнеча» на сцені театру «Сузір'я». В мистецтві провінції нема. Я завжди кажу так, що от дійсно провінція – це суто географічне поняття, і в мистецтві воно або є, або немає. І от театр «Сузір'я» це підхопив, вони зараз запрошують якісь проекти цікаві із провінції, з областей і показують на сцені свого театру. Після столичної сцени актори театру підкорюватимуть португальських глядачів. До сонячної Португалії херсонці везуть моновиставу режисера Сергія Павлюка за п'єсою Марії Матіос «Не плачте за мною ніколи». Ми з дідом поробили трони. Я так собі подумала. В рамках гастролей виставу зіграють у трьох містах. Просили португальці більше, але на превеликий жаль, народна артистка України Кадирова Лариса Миколаєвна, яка зайнята цій виставі, в неї далі вже вистави там продані, розписані, і вона не може більше. Ну і ми теж там, хоч група невелика, поїде. Далі у планах херсонських театралів участь у Чернігівському міжнародному фестивалі «Слов'янські театральні зустрічі», в рамках якого актори зіграють масштабну виставу «Свідчене весілля». Повертаючись до Херсона, цю ж виставу актори зіграють у Київському національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Наймаємо автобус, наймаємо машину для декорацій. Я придумав, а що як ми на зворотній дорогі ще зіграємо щось в Києві? Все-таки ювілейний же сезон, і мені дуже хотілося, щоб ще київський глядач, тим паче, що на Фейсбуку кияни пишуть, коли вже Херсон доїде до Києва, коли Херсон доїде до Києва. От ми вирішили заглянути і в Київ. У найближчий час театрали покажуть свої вистави у Полтаві, Дніпродзержинську та завітають на польський театральний фестиваль до Кракова. Будують плани і на майбутній 81-й сезон. У Херсонському театрі запускають соціальний проєкт, ставлять спектакль за п'єсою сучасного ірландського драматурга Мартіна Макдонаха «Калека з острова Інішман». Головну роль в постановці грає актор з обмеженими можливостями Віталій Пронько. Вихованець Цюрюпинського будинку-інтернату називає себе актором з вулиці, тож можливість грати на сцені професійного театру для нього – велика честь. Мені дуже приємно, що саме на мене спираються погляди, і зараз маю на меті це одне – не підвести керівницю, не підвести Сергія Павлюка. Я маю бажання, маю надію працювати над собою, працювати над тим, щоб вдосконалюватися. І просто я вдячний керівництву театру, що все-таки допомагають в здійсненні моєї мрії. Незважаючи на щільний гастрольний графік та підготовку до нових проєктів, театрали не припиняють радувати херсонських шанувальників своїми виставами. Дарина Дишкант, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».